Мені було 16 чи 17. Я їхала поїздом, взяла плацкарт, бо так безпечніше. Однак не того разу. Так розпочинається одна із історій жінок, які постраждали від насильства. Їх спогади, ілюстровані фотографіями, зібрали в Українському домі «Перемога» у рамках проєкту «Трамплін до рівності». У Тернополі на виклики, пов'язані із домашнім та гендерно зумовленим насильством, спеціальна бригада правоохоронців виїжджає кожного тижня по кілька разів. Страждають жінки, чоловіки та діти. Аби їм було де сховатися від жорстокості, у нашому місті відкрили кімнату кризового реагування. Це не кімната, це повноцінний центр, який повністю готовий для проживання, для перебування людей, які постраждали від насилля в сім'ї, які обладнано всім необхідним, які підключені до пункту охорони поліції, де зможе працювати додатково 4 соціальних працівника. Тобто ці люди зможуть не просто перебувати в цій кімнатах, жити так, а отримати необхідну соціальну допомогу. Ось так виглядає кімната кризового реагування зсередини. Це повноцінне житло із кухнею, ванною, побутовою технікою та всім необхідним для тимчасового проживання. Також воно пристосоване для перебування осіб з інвалідністю. Тут жертви насильства зможуть перебувати від 10 до 20 днів. При цьому отримувати психологічну і юридичну допомогу. Щоб скористатися послугами кризової кімнати постраждалим від насильства, необхідно звернутися до поліції або соціальних служб. Її адресу не розголошують із метою безпеки. Дуже важливо, що сервіс є частиною міжгалузевої співпраці. Вона є дуже плідна і важлива для вирішення такого складного питання. Це дає можливість жінкам звернутися через представників поліції, і я висловлюю вдячність за їх важливу роботу у вирішенні цього питання і опинитися в такому безпечному місці. Також дуже важливо співпрацювати з соціальними працівниками, які на передовій вирішення цієї проблеми. Можливо, жінкам звернутися на гарячу лінію і повідомити про свою проблему є також дуже важливою. Створення кризової кімнати дозволить тернополянам почуватися більш безпечно. Нам вдалося сьогоднішнього дня зробити місто більш безпечнішим, оскільки ми теж робили опитування, і ми маємо надію, що люди будуть звертатися, комунікувати, і ми разом зможемо подолати цю проблему саме насильства. Кімнату кризового реагування у Тернополі відкрили спільно з фондом ООН у галузі народонаселення в Україні, Українською фундацією громадського здоров'я за фінансової підтримки уряду Швеції та за сприяння Офісу віцепрем'єрки з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції. Її творці переконані, що такий проект допоможе тернополянам жити у світі вільному від жорстокості та насильства.